Громадський форум, який зараз відбувається, ініціювали 50 організацій, і проходить він в рамках громадської компанії, яка називається «Нові громадяни». Ідея цієї власне зустрічі вона виникла ще до навіть першого, здається, туру президентських виборів, і тим більше кристалізувалася до другого, коли стало зрозуміло, що не буде відкритих дебатів між двома головними кандидатами на посаду президента. І, власне, українці так і не почули відповіді на ті кричущі питання, які їх хвилюють. І, ну, в ідеалі було б непогано, щоб цей захід почав систему нової комунікації, громадськості в особі не лише тих 50 реально вже давно діючих громадських організацій з різних міст і міст України, от, і тих, хто з ними приєднається, таким чином наблизивши нашу державу і країну більш-менш до європейських стандартів, так відбувається в цьому демократичному світі.